Повені, грози і урагани в Європі продовжують забрати життя людей. Жертв вже 188. В основному постраждали західнонімецькі землі Рейнланд-Пфальц та Північна Рейн-Вестфалія, а також деякі регіони Бельгії. Тільки у Північній Рейн-Вестфалії загиблих 46. У цілому в Німеччині 157. Це найгірше лихо для країни майже за 60 років. Цілі міста виявилися відрізаними від зовнішнього світу без електрики та зв'язку. Канцлер Німеччини Ангела Меркель відвідала Шульт, одне з постраждалих міст. Тут розмиті дороги, каналізаційна система затоплена, а телефонні та інтернет-мережі пошкоджені. Це жахливо. В німецькій мові немає слів, щоб це описати. Але дуже приємно бачити, як люди об'єднуються, як допомагають один одному і проявляють солідарність. У найбільш постраждалих районах також тривають операції з пошуку зниклих безвісти. Багато людей змило водою, віднесло в автомобілях або завалило уламками. Поліцейські кажуть, що по волі того, як вода буде відступати, на жаль, виявлять нові тіла. Це баварське місто Шенау ам Кьонігзе. Тут дороги і будинки завалило камінням і уламками після сильної зливи у суботу ввечері. Я такого дощу ніколи не бачив, а мені вже 30 років. Це було погано. Нам зателефонували пожежники і сказали йти. Це було жахливо. Вибачте, але це було важко. Людей евакуювали, а ми просто думали, що буде, якщо стане ще гірше. Куди ми підемо? А це австрійське місто Халлайн, недалеко від Зальцбурга. Тут, на щастя, ніхто не постраждав. Однак річка Зальцах, що розлилася, принесла багато руйнувань. Вчора води всюди було по коліно, а тепер потрібно все прибирати. У багатьох районах землі Зальцбург і сусідніх з нею, як і раніше, діє режим надзвичайної ситуації. Дощі тривають. Так влада землі Західний Тіроль повідомляє, що рівень води подекуди продовжує триматися на рекордному за останні 30 років рівні. У ряді районів Швейцарії також все в стані повної готовності до нових лих.